Почнемо все-таки з цієї інформації, яку зараз, в принципі, обговорює весь світ. І це те, що до нас доходить з світових медіа, про те, що Путін, лідер нашої недружньої сусідки Росії, готує наступ, що це нібито має трапитися на початку наступного року. І це має бути серйозна операція, до якої Україна, ну, напевно, що має якось готуватися. Але насправді влада України про це наразі нічого конкретного людям не говорить. І ми хочемо якраз от про це в нинішній студії говорити і питаємо вас про це. Як ви гадаєте, наскільки такий сценарій, в принципі, можливий? І, звичайно, що не хочемо нікого залякувати, але як готуватися українцям в тому числі? Дякую, Наталю, за ваше запитання. Дійсно, особливість теперішньої ситуації полягає в тому, що не тільки спекулятивно на цю тему верещать московські засоби масової інформації. Якщо аналізувати їхні геббельсівські ЗМІ, ну там просто істерія. Тільки вони все перекручують, мовляв, це Україна має намір нападати на ЛНР, на ДНР і на Росію, і все таке інше. Ну, зомбують своє населення, щоб потім у випадку активної фази військової агресії стосовно України, вони могли мати переконаних своїх громадян, які будуть щиро вірити, в лапках, звісно, про те, що цю агресію розпочала українська сторона. З іншого боку, ми бачимо, що і раніше були періодичні такі ляскання зброєю, намагання, як то кажуть, задемонструвати свої м'язи, але цього разу про це вже дуже активно говорять в цілому світі, зокрема Сполучені Штати Америки, наші європейські партнери і таке інше. До речі, сьогодні була зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Америки пана Блінкіна з Столбергером, це є керівник НАТО, і очевидно, що вони проговорили ситуацію цю, яка буде більш в ширшому форматі обговорена ще наприкінці місяця, на початку грудня, коли будуть збиратися міністри закордонних справ Північно-Атлантичного альянсу. Тобто ситуація дійсно є напружена. Але в мене складається таке враження, що Путін спекулює. Путін намагається залякати з однієї сторони, а з іншої сторони, знаєте, як то кажуть, примусити до миру, примусити до діалогу. От приблизно так, як було на початку цього року. Пам'ятаєте, в лютому-березні приблизно була подібна ситуація, і результатом була зустріч Байдена з Путіним. Відбувся дзвінок американців до московитів, і ця зустріч відбулася. В результаті вони дозволили добудувати «Північний потік-2». Тобто, я думаю, що для Путіна, в якого зараз є внутрішні проблеми всередині держави, він не може вирішити тут вже багато зовнішніх проблем. Власне, ота ситуація ескалації його відповідних тактичних частин на кордоні з Україною, і не тільки зі сторони Московії, але й зі сторони Білорусі, це не виключно є як один з таких елементів спробувати поговорити і домовитися про якісь свої певні преференції з західним світом. В даному випадку для нього Україна відіграє, ну, лишень таке другорядне значення, як певний привід для цієї розмови. Йому потрібно запускати «Північний потік-2», а для Путіна сьогодні є дуже погана новина, оскільки ми вже не раз з вами навіть в цій студії говорили про те, що Німеччина останнім часом займала, ну, якби не зовсім проукраїнську позицію і в нормандському форматі, і взагалі вони десь вічно демонстрували, декларували свою близькість більше до московської позиції, ніж до України. Але в них уряд помінявся, і вже прем'єром, перепрошую, канцлером Німеччини буде призначений лідер соціал-демократів, але мене не це більше тішить. Мене дуже тішить інформація, ну, ще немає офіційного призначення, але найімовірнішим міністром закордонних справ буде Анна-Лена Бербок. Це є представниця партії «Зелених», яка завжди і дуже категорично критикувала Московію. Вона просто безальтернативно говорить, що ніякого «Північного потоку» бути не може. Більше того, вона не пов'язує це навіть з інтересами першочергово західного світу, як вона це пов'язує з загрозою для національної і економічної безпеки України. Тобто новий міністр закордонних справ Німеччини для нас, для українців, якщо дійсно таке призначення відбудеться, це буде дуже-дуже позитивний момент. Але
Зрозуміло, Путін буде говорити про Північний потік, він очевидно, що буде говорити про легалізацію, не виключено, незаконних терористичних угрупувань ДНР, ЛНР. Не виключено, що він буде говорити про зняття санкцій по відношенню до Московії і окремих громадян совєтсько-російського Мордору, які потерпають, в принципі, від тих санкцій. Тобто йому потрібен зараз діалог з Заходом, і він, як завжди, оскільки йому вже вдавалося декілька разів це зробити, він завжди виходить з позиції сил. А щодо української влади і української сторони, ну, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Враховуючи таку серйозну загрозу, абсолютно демонструють нездатність, неготовність, нерозуміння ситуації. Вони намагаються перекидувати, як то кажуть, з однієї теми на іншу. Вони намагаються використовувати інші якісь скандали для прикриття і цієї теми, а також інших проблем, які є у владі. Попадають самі в різноманітні скандали. Хоча ви прекрасно розумієте, товариство, якщо відбудеться таке нова стадія агресії Москви, військової агресії Москви щодо України, до речі, я хотів би зазначити, не зовсім правильно говорити, чи Путін зараз нападе. Та він вже 8 років тому назад напав. Тобто в нас війна з Московією ведеться вже 8 років. Зараз це можна говорити тільки про те, чи буде новий етап військової агресії чи військового вторгнення, скажімо, нова операція військова проти України. Бо війна йде вже 8 років. Отже, найбільшою, як на мене, проблемою в нашій країні це є існування кремлівської агентури в органах державної влади, в найвищому військовому керівництві української держави, в силових структурах, ну і навіть в органах місцевої влади, місцевого управління. І коли, не дай Боже, це почнеться, звісно, що в нас є чим захищатися, в нас є ким захищатися, наше військо, воно є сьогодні одне, як чи не найкраще в Європі, добре вишколене, є добровольці, які у випадку чого підключаться до всієї тієї ситуації. Дійсно, маємо якусь частину, ще недостатньо, але якусь частину сучасного озброєння, яке надають нам і наші партнери з Європи і зі Сполучених Штатів Америки. Але над великою проблемою може виявитися московська агентура всередині української влади і найвищих посадових осіб в Збройних силах України. Я одне уточнення, пане Олеже, хотів. От ви згадали так, поміж іншим, про риторику російських медіа. Ну, справді, враховуючи нашу професію, мусимо відслідковувати, хто і про що говорить. І насправді, мені здається, чи не вперше з 2014 року риторика російських медіа змінилася. Вони стали, ну, вони себе позиціонують як майбутню жертву. І от про що це може свідчити? Бо раніше вони завжди оце мали цю позицію. Зайде, візьмемо Київ, треба забомбити всю Україну. А тут зараз вже там третій чи четвертий день усі їхні ток-шоу розповідають про те, як їх намагаються атакувати. Це ж, напевно, також ознака того, що от зараз рівень небезпеки дуже високий для України. Ви абсолютно праві. Тобто вони фактично зубують і готують своє населення до того, що коли почнеться той етап та стадія військового конфлікту, звісно, що вони спровокують, самі придумують якусь історію, щоб потім тих же ж медіа показати, що ніби це українці напали на московитів. І ви абсолютно праві, вони зомбують своє населення, розказують, як Україна свої сили військові підтягує, розказують, як там американські кораблі в Чорному морі появляються і так далі, і так далі. Нагнітають. І коли беруть навіть потім їхні журналісти коментарів глубинки російської, то ті зразу розуміють, так, от Україна готується до війни з нами. Отже, це є такий прийом для зомбування свого суспільства, і вони будуть використовувати якби кілька позитивних моментів для себе. З одного боку, вони своє населення зазомбують і зроблять себе жертву. З іншої сторони, вони нібито будуть демонструвати цілому світу, які ж вони миротворці, а ось тут такі погані українці разом з західними партнерами щось там хочуть зробити. Я єдине, що хочу сказати, що риторика
шаленої дурні з уст їхніх речників і навіть керівників держави, вона таке не змінилася. Періодично різні такі дурники політичні появляються на їхніх ток-шоу і розповідають про те, як вони танками будуть досити людей в Києві, доберуться до Львова навіть. Ну, що говорити про те, що буквально чи вчора, чи передвчора радник Путіна з питань міжнаціональних взаємостосунків заявив про це, що Україну як незалежну державу потрібно знищити. Тобто Україна повинна втратити державність. Це є офіційний радник президента Російської Федерації. Що війну ми зможемо завершити і протистояння це ми можемо завершити тільки тоді, він сказав, якщо Україна буде позбавлена державності. Тобто українська держава повинна зникнути. Тобто уявляєте собі, це не просто якийсь там Іван на вулиці, а це конкретно людина, яка представляє московську владу. Так що ідіотів в них там вистачає. Україноненависників там купа. Ну, ми розуміємо, що нам своє робити. Нам треба захищатися і нам треба забирати свої території. Загроза з боку Білорусі – це також про що ви згадали. І ми ж розуміємо, що Російська Федерація у всіх війнах, яких вона там частіше бере участь, вони завжди беруть участь, ну, начебто неофіційно, начебто іншими руками. Судячи зі всього, зараз уже от Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, готовий на все. Давайте послухаємо, що він говорив в своєму останньому інтерв'ю BBC. Він дозволив собі абсолютно хамовиту манеру ведення спілкування з журналістом, чи не найпопулярнішою світового медіа, що вже само по собі є дивним. Не так багато світових лідерів можуть дозволяти собі там звертатися на ти і відверто хамити журналістам. Це також важливий меседж, так, що вони, Лукашенко каже, він нічого не боїться. Але дивіться, як він говорить про загрози війни для усієї Європи, і це вже також небезпечні слова. Давайте синхрон Лукашенка, а потім відреагуємо. Ви за Вторую мировую війну з білоруським народом ще не розібрались, не розчитались за ті потери, які ми понесли. Еще только 80 лет, еще 100 лет не прошло с начала войны, а вы уже ворвались опять в этот дом и пытаетесь новую войнушку развязать. Да здесь. Никто не ворвался. Вы же понимаете, что если мы развяжем здесь войну, в Беларуси будет тянута НАТО и будет тянута Россия. Это ядерная война. Вы за Вторую мировую войну? От бачите, що важливо? Тут Лукашенко ще пов'язує оцю мантру, що Друга світова війна, Радянський Союз, який врятував весь світ, і от зараз світ досі має бути вдячним і погоджуватися на будь-які захцянки лідера держави, яка себе називає правонаступницею Радянського Союзу і чи не єдиним переможцем у Другій світовій війні. От як, якщо говорити про загрозу з боку Білорусі, як ви думаєте, на що готовий Лукашенко в ситуації, в тому числі з Україною? Ну, Лукашенко вже повністю в фарватері Путіна, він здає Білорусі і Москві, вони вже говорять, навіть, до речі, частіша риторика не тільки з уст Лукашенка, але й з уст московських речників різних, починаючи від Путіна, там Шойгу і інші, які говорять про союзне государство. Так, союзне государство. Ну, інтерв'ю Лукашенка, власне, BBC, воно було просто викликаючим, але в мене, знаєте, склалося враження, що це вже якась така агонія. Тобто от по-інакшому він же себе, напевно, не міг поводити, як просто хамити, перебивати, атакувати і говорити всяку таку маячню. Ну, скажіть мені, будь ласка, ну, тверезо мисляча людина, ну, яка зараз, в 2021 році, буде розповідати про те, що ви ще нам не заплатили за другу там світову війну, ото знаєте, мракобесії, побідобесії, діди воювали, та вони вже задоволені. З тим всім. Вже давним-давно комунізм мав би бути засуджений, Нюрнберг 2 мав би бути проведений, і на тому треба би було поставити хрест. Ну, але ще є осердя, це є Московія, це є та сама Білорусь, де якісь окремі люди починають згадувати про ті всі великі подвиги дідів, які воювали. Але це лише є демонстрація вже їхньої слабкості, а не демонстрація сили. Вони ще хочуть показати щось. Лукашенко обгадився вже, як то кажуть, по
по самі вуха останнім скандалом з тими біженцями з Близького Сходу і своїми заявами щодо Західної Європи, поляків і звинуваченнями. Тому всерйоз його вже особливо ніхто не сприймає. Для нас це є небезпека, це зрозуміло. Тому нам і потрібно укріпляти не просто кордон з Мордором, з Московією, але й білоруський кордон. Отут інша тема, інша розмова. Чому наша влада цього не робить? Вчора Шмигаль заявляє, от я просто навіть не можу зрозуміти, для кого це все робилося, що вони виділяють, ви тільки вдумайтеся, 21 мільйон гривень на укріплення білоруського кордону. Нагадайте мені, будь ласка, скільки білоруський кордон більше тисячі кілометрів? 21 мільйон гривень, менше мільйона доларів? То вони хіба пофарбують там, я не знаю, стовпчики в тих 12 контрольно-пропускних пунктах, які є між Україною і Білоруссю? Вони взагалі мають якесь розуміння того, що їм потрібно робити? Чому не впроваджується законопроект, який вже, до речі, був проголосований в парламенті, але він вступить в дію лише з 1 січня, про територіальну оборону? Чому зараз, наприклад, на прикордонних територіях, от якщо ми говоримо про Львів, це ж наші сусіди області, це є Волинська область, це є Рівненська область, Житомирська, Київська область. Чому там зараз не активно не починає розвиватися територіальна оборона на прикордонних в прикордонних районах? Вони готові вводити надзвичайний стан саме в районах тих, які межують з Московією? Вони інформують суспільство про те, що робити у випадку, якщо почнеться, не дай Господь, агресія. От ви ж розумієте, що кожен про то повинен знати. Ми що, не пам'ятаємо, як було в 2014 році? Але це є функція, це є завдання влади. Перше село, перше поселення від білоруського кордону, я мовчу вже за кордон з московитами, тому що там вже люди якби до того звикли, і люди вже більш-менш, навіть, скажімо, з них сама війна і сама ситуація привчила, і вони знають, куди дзвонити, до кого їхати, як зайти там, хто хоче добровольцем воєнкомат, з якою частиною військовою і таке інше. А от тут, на півночі, в нас щось таке робиться, в нас нічого того не робиться. Тобто, які ще повинні бути сигнали? Які ще інтерв'ю ідіотські, дебільні і загрозливі має зробити Лукашенко, щоб наша українська влада нарешті почала діяти? Вони взагалі розуміють, що вони несуть відповідальність за ті, власне, конкретні кроки, які повинно робити не тільки влада, але й українське суспільство. Це ж на їхній відповідальності. Бо коли ти йдеш до влади, то це не просто для того, щоб обійняти якесь крісло і милуватися табличкою в кабінеті. Ти несеш відповідальність, а зараз є екстрена ситуація. Хоча ця влада якраз показала, що в них відповідальності ноль. Рік часу говорили про нову хвилю, яка буде щодо пандемії ковіду, що це буде жовтень місяць. І у вашій студії про то не раз говорилося. Випадково знову появилася нова хвиля. І знову були не готові до того. Кисню не вистачало і багато чого іншого. Ну, знаєте, це вже набридає, коли влада в грудні місяці, коли випадає сніг, каже, ой, випав сніг, треба щось робити. Пане Олеже, продовжуючи тему нашої влади, все-таки ви згадали і про внутрішню загрозу в Україні, і хочемо запитати вас і про історію з Вагнергейтом. Насправді, історія, яка також всіх сколихнула, так, і досі є дуже багато запитань без відповідей. Хоча тут не лише про іноземних журналістів йдеться, розслідувачів, які цю історію оприлюднили. Йдеться вже також про свідчення голови нашої розвідки, який в інтерв'ю одному з українських медіа сказав про те, що за його якимись спостереженнями і за його власною думкою, таки справді у владних кабінетах цю історію цю спецоперацію таки злили. І, насправді, якоїсь однозначної реакції, та й будь-якої реакції особисто президента Володимира Зеленського, на жаль, не було досі. В п'ятницю Володимир Зеленський проведе прес-конференцію для 30 медіа. Сподіваюся, що хтось з тих 30 медіа, яких оберуть для цієї прес-конференції, таки запитає президента про його реакцію на цю історію, бо те, що чули ми раніше і від нього, і від пана Єрмака, голови його офісу, який казав, що це взагалі вся історія вигадана, що це не українські спецслужби робили, а були залучені міжнародні. Як бачимо, це так виглядає, що це неправда. Як ви оцінюєте цю історію і які вона може мати наслідки, от на вашу думку?
Наталю, насправді вся ця поява протягом останніх півтора року якоїсь додаткової інформації навколо цього скандалу «Вагнергейту» на мене не справила жодного враження. Я вам зараз поясню, чому. Ну, все це виглядало десь як перетягування ковдри між різними політиками, десь там слухали, що говорили там західні журналісти, журналістські розслідування, українські журналісти. Як на мене, глобально, стратегічно це має мінімальне значення. А що має значення? Ну, перше, чому мене це все не здивувало? Та з однієї простої причини. А що ми не знаємо, що в нас агентура Москви у вищих ешелонах влади і в українській розвідці, і в силових структурах? Ми що того не знаємо? Та з Дня Незалежності України ця агентура не була знищена. Навіть після початку війни з Московією, 8 років триває та війна. А ну нагадайте мені, будь ласка, скільки в нас було виявлено агентів? Я можу перерахувати то, що я пригадую. Може, хтось із студії, може, ви пам'ятаєте. Єжов, це був перекладач прем'єра Гройсмана, арештували за державну зраду. Але що ви розуміли, він вже випущений. Він рік посидів, його вже випустили. І генерал Шайтанов. Ну, 2 роки ведеться справа, вона ще не завершена і невідомо, чи вона завершиться коли-небудь. Все. Хоча ми прекрасно розуміємо, що московською агентурою кишить просто. Ну, от зараз Стахєва звинувачують теж в державній зраді. Отже, так. От, власне, я нова історія. Тобто, і це у Львові. Людина. Що ця агентура є. Другий момент. Висновки які? Влада ця може розслідувати проти себе щось? Ми вже чули висновки тимчасової слідчої комісії. Ну це просто знущання. В тимчасову слідчу комісію входить більшість представників «Слуг народу», очолює тимчасову слідчу комісію представник політичної партії «Слуг народу». І ви що думаєте, вони щось будуть говорити проти Єрмака і Зеленського? Серйозно? Ну це смішно просто. Тим більше, що вони навіть ні Єрмака, ні Зеленського не запросили на допити. Тепер вони нам розказують, слуги, кожен раз, коли їм закидають ту всю історію, що, мовляв, ну, треба почекати результати розслідування Генеральної прокуратури. А що ви хочете сказати? Генпрокурор, як креатура Зеленського, щось нове скаже вам? Піде проти Зеленського чи проти Єрмака? Чи, може, голова Служби безпеки Баканов, колега Зеленського з дитинства і Єрмака, він буде проти них щось розказувати? Чи голова, новопризначений міністр внутрішніх справ, щось буде проти них своїх, скажімо так, господарів, які його призначили на ту посаду, щось буде розповідати? Отже, це все абсурд і це все брехня. І, власне, висновки є декілька, глобальні, про які я хотів би наголосити. Перший висновок. Влада забрехалася. Кожен тиждень в них нова версія. Зеленський говорить одне, Єрмак коментує інше. Це ще починаючи з, там, я не рік цьому назад. І ті великі інтерв'ю Зеленського, коли він розповідав про те, що він, виявляється, Лукашенкові здавав ту інформацію і так далі. Потім казали, що він того не казав. Хоча він то казав і багато чого іншого. Арахамія говорить третє, Корнієнко говорить четверте, в кожного свої версії. Тобто влада забрехалася і це призвело до недовіри народу, нації до влади. Це є перший момент. Другий момент. Негативний момент отого скандалу. Українська спецслужба втратила довіру в очах західних спецслужб. Я, знаєте, дуже добре пам'ятаю, ще коли був керівником фракції в парламенті і зустрічалися з представниками різних країн, в тому числі і натівських країн, як вони говорили про те, що коли я задавав логічне запитання, а чого ви нас, Україну, футболите постійно? Та прийміть нас в НАТО, в Північно-Атлантичний альянс. Ми хочемо, щоб ми разом захищалися, в першу чергу, від московського ворога. А вони кажуть, слухайте, та у вас серед генералітету купа московської гебні, московської агентури, вони що, будуть карти натівські, які ми вам будемо передавати, здавати в Москву? Поки ви не вичистите свою владу від московської агентури, нічого не буде. А як вичистити владу від московської агентури? Свобода пропонувала. Ми навіть проєкт закону ще в 2014 році зареєстрували. Вони ж не хочуть його розглядати. Детектор брехні, поліграф усіх керівників держави, керівників силових структур, вище керівництво Збройних сил України на предмет не тільки корупції, але й їхньої можливої співпраці з московською розвідкою. От і все. І нарешті. Третій дуже важливий момент. По факту, що ми маємо негативний наслідок цього скандалу Вагнергейту. Станом на сьогодні в наших тюрмах
не сидить 33 вагнерівця. А вони мали би сидіти. Не сидить 33 вагнерівця, яких завтра ми могли посадити на лаву підсудних і в українському суді, і в міжнародному суді в Гаазі, і вони би були визначені, і вони би були звинувачені в тому, що вони міжнародні злочинці, в тому, що вони сприяли московській агресії, і фактично, якби вони були в наших тюрмах, це би був доказ, ще один доказ в судах московської агресії по відношенню до України і окупації, і тих злочинів, які роблять московити тут в Україні. В тому числі, як ви знаєте з дослідження цього болгарського журналіста Грозєва, там були свідчення про запуск з московських військових структур ракети, яка збила малайзійський Боїнг. Тобто це могли свідчити деякі з тих 33 вагнерівців. І нарешті ми не маємо в тюрмі 33 вагнерівців, яких завтра ми могли обміняти на наших українських військовополонених, які сьогодні мучаться, страждають в московських тюрмах. От ви розумієте, які негативні наслідки? Брехня влади, втрата довіри українських спецслужб і відсутність отого матеріалу, як звинувачених свідків і можливого обмінного фонду, ми втратили. Тому для мене, друзі, товариство, для мене очевидно є, яким кроком, які наслідки мали би бути в результаті цього. І в нормальній європейській цивілізованій країні був би зразу імпічмент президента, або навіть добровільна відставка, якщо в них є честь, і повне перезавантаження влади. Але не тільки політична відповідальність має чекати всіх тих людей, які причетні до Вагнергейту. Їх має чекати і кримінальна відповідальність. І позиція свободи, що санкції кримінальної відповідальності усіх причетних до тієї справи, це є найвища міра покарання.